Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. А до нас зараз приєднається заступник командира 97-го батальйону Анатолій Сидоренко. Пане Анатолію, я вас вітаю. Добрий день. Слава Україні. Героям слава. Минулої доби, за даними Генштабу, ворог атакував 8 разів на Лиманському напрямку. Розкажіть, будь ласка, як зараз ці атаки росіян виглядають? Останні два тижні атаки росіян не зовсім змінюються. Бачимо постійно штурми малими групами без техніки. Тому на даному разі всі штурми відбиті. Лінія фронту, яка за нами закріплена, тримається. Де можемо, контратакуємо. Чи бачите ви ймовірну підготовку росіян до більш інтенсивних дій на вашому напрямку? Останнім часом так, дійсно бачимо підготовку, бо задіюється більше спецпідрозділів зі сторони ворога, і також вони посилилися дуже професійними групами літунів. Це FPV-шники та літаки. Відповідно, бачу, що і ви на FPV-дрони збираєте. Ще раз нашим глядачам нагадаю, що QR-код і номер картки на екрані можна задонатити, підтримати закупівлю цих, справді, необхідних зараз засобів на фронті. У нас навіть є відео, пане Анатолію, того, як бомбери з вашого підрозділу знищують ворожий наземний дрон. Зараз, я сподіваюся, ми його запустимо. Ну, дивіться, як машинка на радіоуправлінні. Розкажіть, будь ласка, чи багато у росіян оце наземних дронів? Наскільки зараз масовим є їхнє застосування? Ви знаєте, на жаль, ворог так дійсно масово застосовує іноземні дрони і просто дрони. У них дуже розвиваються швидко всі ці технології. Але ми також намагаємось не відставати. Також розвиваємо, у нас теж є наші українські розробки з наземними дронами. Це і евакуатори, і з кулеметами. Тому ми також намагаємось ці технології застосовувати у війну. Лінія фронту насичена засобами радіоелектронної боротьби. І дуже часто ми для інших підрозділів підтримуємо збори саме на РЕБи. У росіян вони розвинені, вони, на жаль, в цьому доволі успішні. Враховуючи таку ситуацію, наскільки ефективними зараз залишаються FPV-дрони? Тобто, скільки, умовно кажучи, з 10 спрацюють? Так, да, насправді це дуже велика проблема. Засоби РЕБ дуже багато дронів садять, дрони не долітають до цілі. Ну, я вам скажу так, якщо 50% долітає до цілі, це гарний результат. Тому, на жаль, от такими втратами, ну, це добре, коли втрати металеві, а не людські. Так. Бо тільки за счет цього, ну, маємо трошки снарядний голод. І, мабуть, тільки от за рахунок держави, що постачає FPV, і звичайні дрони, та навіть за допомогою волонтерів, тільки за рахунок цього ми і тримаємося, і можемо наносити ворогу таку кількість ураження, яку зараз наносимо. Тому величезне спасибі усім, хто долучається до збору. Вже 25 тисяч гривень за 3 хвилини люди задонатили. Впевнена, що зараз просто от в цю хвилину хтось сканує QR-код і переписує номер картки, аби підтримати ваш збір на FPV-дрони. Пане Анатолію, ви кажете, що заїхали російські бомбери, на жаль, добре підготовлені. А які вони дрони найчастіше застосовують? Чи наші розробки, FPV-шки, маю на увазі, істотно відрізняються від російських? Ну, суть насправді одна і та сама. Це найпростіші варіанти, які можуть бути найдешевші. Просто вони виграють просто кількістю. Але я скажу, саме от що стосовно FPV, ми намагаємось якийсь паритет тримати за допомогою там волонтерів і держави. Вони звичайні, нічого особливого там немає. Я просто ні, звичайно, якщо ми кажемо за літаки розвідчики, ланцети, зали там. Вони... Так, зали, там вони набагато краще, там, ніж ми можемо виробляти. На жаль. Але з приводу FPV-дронів мені і показували, і розказували про те, що зараз уже навіть ми застосовуємо дрони багаторазові, які скидають бомбочки і повертаються. Це масова вже так історія, чи от кому вдалося таке закупити, то і працює? Ну, нам таке і видають, і волонтери купують, і наші хлопці самі там переробляють, тому, ну, масово, але не так, знаєте, ще FPV це вже, ну, у кожній бригаді, в кожному батальйоні є,
А от щоб FPV-шками скидати, це вже у кого там руки до цього дійшли, у кого вистачає на це часу, то, звичайно, хлопці доробляють. Жоден FPV-дрон не є ефективним без людини, яка його запускає. Я знаю, що у вашій бригаді є програма рекрутингу, зокрема, навчають і на операторів БПЛА. Розкажіть, будь ласка, про неї трохи більше. Як долучитися до вашої бригади, що ви пропонуєте? Ну, по-перше, до нашого батальйону можна долучитись. У нас в телеграм-каналі нашому все написано. Рекрутинг проходить, ну, якщо людина хоче бути саме на цій посаді, проходить співбесіду, і якщо все там добре, то потрапляє до наших спеціалістів, які вже обучають, і там вже більш подробно все розкажуть самому бійцю. Якщо у людини немає жодного досвіду роботи з безпілотниками, так, але вона бачить себе в цьому напрямку, відчуває, хочеться і саме цим займатися, то чи є шанс потрапити на цю позицію, якщо подаватися по рекрутингу? Чи краще все ж таки десь ще в цивільному житті отримати навчання, сертифікати і тоді вже приходити і претендувати на таку посаду? В будь-якому випадку зараз кожен українець під час війни, да, повинен мати якусь базову підготовку, звичайно, хоча вміти там стріляти, якусь мінімальну фізичну підготовку, та, звичайно, зараз не є проблемою навчитись на гражданки чомусь по дронам. Тому я рекомендую в будь-якому випадку кожному, хто хоче вступити до лав і розуміє, що вже треба, ну, вже давно треба це зрозуміти. От, треба навчитись чомусь на цивільному житті. Але кожного бійця обучать, і якщо навіть в учебках там чогось людина не дозрозуміє або не так якісно вивчиться, як він планував, то ми в бригаді, в батальйоні все одно ще проводимо навчання і, ну, до належного рівня доводимо всіх військовослужбовців. Пане Анатолію, скільки ваш батальйон уже на Лиманському напрямку захищає країну по часу? Один раз виходили на відновлення на півтора місяці, а так в цілому вже більше року. Уже більше року. Це складний напрямок і надзвичайно ще додається, коли особливо був фактор спеки, росіяни бомблять, ліси горять. Ну, тобто атмосфера пекельна. Як ви це витримуєте? А у нас немає іншого варіанту. Тобто, чи достатньо досі цієї мотивації? Знаєте, ну, коли рік тільки на цьому напрямку, але перед тим же ж теж, ну, не був відпочинок в карпатських лісах. Ну, звичайно, що вже майже 3 роки триває війна, звичайно, що всі втомилися. Ну, якось тримаємось отак. У нас немає іншого варіанту. Спочатку, звичайно, що всі були добровольці, зараз вже розбавляється, звичайно, мобілізованими. Ну, намагаємось якось тримати і підтримувати мобілізованих, щоб, знаєте, якусь планочку тримати, що ми всі тут, щоб всі розуміли, заради чого вони тут знаходяться. Проводимо з бійцями там уроки історії, коли є вільний час, щоб люди розуміли, що вони воюють там не за 100 тисяч гривень, ну, в дужечках, а що саме у нас в державі відбувається вже дуже багато років, і треба, щоб нам зберегти її, треба воювати, іншого у нас немає, що іншого шансу у нас не буде. Якщо ми не хочемо, щоб наша держава взагалі з мапи зникла, то треба її зараз захищати. Ви доброволець? Так, звичайно, з 2014 року. Ого. Заради чого ви воюєте? Знаєте, зрозуміло, за незалежність, за свободу, це такі фундаментальні речі, але мені здається, що може бути щось дуже конкретне, знаєте, коли ви собі уявляєте, що от саме заради цього. Мабуть, перш за все, кожен уявляє свою родину. Це для багатьох найбільша така мотивація. Ну, я дуже люблю нашу країну, я дуже люблю своє місто, я харків'янин, і, ну, це прифронтове місто, так, зараз, тому я не вважаю, що я і моя родина, от зараз родина там 2 роки скитається по світу, ну, так не повинно бути. Ми українці, ми повинні жити в Україні, ми повинні розвивати свою країну, і щоб вона ставала кращою і кращою.
Для того, щоб це відбулося, ми в тилу просто зобов'язані насправді підтримувати сили оборони України, чим тільки можемо. Величезне вам спасибі, пане Анатолію, за те, що ви до нас долучилися, за те, що захищаєте нас. Передайте величезний привіт і спасибі вашим побратимам та посестрам. З нами був Анатолій Сидоренко, заступник командира 97-го батальйону 60-ї окремої механізованої бригади, яка боронить нашу країну на Лиманському напрямку і потребує FPV-дронів. Я не втомлююся кожен ефір дякувати і пишатися нашими українцями, які продовжують донатити, які, маючи змогу, не проходять повз збори. Тож я дякую всім, хто під час цього блоку просканував QR-код, переписав номер картки і всі разом задонатили понад 100 тисяч гривень. І я впевнена, що за ці останні кілька секунд, які у мене залишаються, ще кілька гривень на цей збір впаде. Далі